Колеги, ми знову в прямому ефірі. Інформую про те, що закінчилось тестування сьогоднішнє груп, які тестувалися о 10-й, 1-й та 16-й годині. Є ті, що переважна більшість пройшли успішне тестування. На жаль, є ті, хто не набрав необхідної кількості балів. Однак розгляд заяв і затвердження результатів я пропоную все ж перенести наше засідання для підготовки рішень на завтра на 12-ту годину. Тому наразі зупиняємо наше засідання до 12-ї години завтрашнього дня, 26 червня. Дякую. Дякую. До завтра.